Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвій. Дайте відповідь на ось таке запитання. Коли ви виїжджали з Польщі і у вас були протерміновані документи, безвіз, віза, карта побиту чи будь-які інші, і у вас не було статусу УКР, чи мали ви якісь проблеми на кордоні при виїзді з Польщі чи будь-якої іншої європейської країни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Багато є таких людей, кого протермінувалися документи, які не робили статусу УКР і виїжджали. Чи були хоч в когось якісь проблеми? Зауваження, або штрафи, чи депортація, чи заборона в'їзду? Напишіть в коментарях. І не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Чому я про це запитую? Тому що вже в багатьох відео я давав відповідь на ось таке запитання. Чи можу я залишитись довше по безвізу, чи по візі, чи по карті побиту, якщо вона протермінувалася, а в мене немає статусу УКР? Я казав, так, можна. Але зловживати щодо цієї ситуації не можна. Ну, всі країни Європейського Союзу і не тільки Європейського Союзу знають, що в Україні війна. Що є проблема і що не всі українці можуть собі спокійно поїхати в Україну, зробити собі всі відповідні документи і повернутися в Польщу. Вони знають, вони розуміють, вони входять в нашу ситуацію і тому не дають депортації в країну, де відбувається війна. Це є таке правило і так воно є. Але коли люди зловживають, коли людина може собі зробити документи, але не хоче. Коли людям дають можливість робити статус УКР, а вони кажуть, а для чого? Я можу собі бути на цих документах, які протермінувалися. З одної сторони, так, ви можете бути, але якщо всі так будуть робити, не будуть робити статуса УКР, не будуть це оформляти, тоді цей статус УКР відмінять і скажуть, а українцям не треба такого. Українці без того непогано собі раду дають, значить, нехай користуються своїми документами, які є дійсні. Закінчились, значить, треба змінити. Чому я про це зараз говорю? Тому що я отримую досить часто, ну, щоденно, по кілька сотень запитань, на які з них я даю відповідь. І одне з самих популярних запитань зараз зачитаю. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, у мене є віза до листопада 24-го року. Чи я можу залишитися довше до 2026 року? Чи мені потрібно повернутися додому і виробляти візу заново? Запитання це надала жінка. І, відповідно, ніяких перешкод немає, щоб повернутися, наприклад, з Польщі в Україну і зробити собі візу. Ну, немає. Для чоловіка це проблемніше, тому що якщо він приїде в Україну, він не зможе виїхати, якщо він не має таких документів, які дають йому можливість виїжджати. Для жінки таких проблем немає. Плюс, коли там хтось щось не встигає, наприклад, в Польщі зробити. Ну, поїхав по безвізу, не робив собі статус УКР, і там день-два не встиг зробити, але виїхав. Ну, вже протерміновано, по протермінованому безвізу. Тоді теж ніяких проблем люди немає, тобто все нормально. Але коли людина свідомо заїжджає, наприклад, по візі, яка закінчується, і хоче бути після того, як закінчиться віза, ще 2 роки, ну то логічне запитання, а ви не задумувалися зробити собі карту побиту? Карта побиту для того дається, щоб бути в Польщі довше, щоб працювати легально і знаходитися в Польщі легально. Ну я би рекомендував, звичайно, подаватися на карту побиту. Якщо ви ще хочете 2 роки бути в Польщі по протермінованих документах, у вас не закрадається таке питання, може щось зміниться, а може завтра якийсь прийметься нова устава, новий закон, і скажуть, це, до побачення, так не може бути. Наприклад, якась політична сила, прем'єр, президент будь-якої європейської країни скаже, а в певній частині України плюс-мінус безпечно. Хоча на всій території України не є безпечно. Але не один раз звучали такі заяви, і скаже, от, вони і так перетинають кордон, вони і так їздять, тисячі людей як виїжджає, так приїжджає. То для чого їм робити якісь поблажки, для чого їм цей статус УКР, якщо вони ним не користуються? Вони просто на протермінованих документах живуть, працюють і просто перебувають на території Європейського Союзу. Тому в своїх відео, коли людина мене питає, там, я 2-3-4 дні, там, місяць перетримав, бо я не зміг повернутися в Україну, можливо, там з окупованих територій, з територій, де зараз активні бойові дії відбуваються. Та, звичайно, туди повертатися нереально. І людина може перебувати на території Польщі чи будь-якої іншої європейської країни, і вона не отримає депортації. Але коли людина з західних регіонів України, і вона може це зробити, їй це доступно, тоді я прошу людей не зловживати такими питаннями, не зловживати такою можливістю, а робити собі легальні документи для того, щоб бути легально, почуватися легально, почуватися нормально в тій чи іншій країні. А не думати і обертатися, чи мене хтось зупинить, чи мені перевірять документи, що мені робити.
Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, підписані на нього, я буквально нещодавно також робив відео, де в Угорщині вже українських біженців, які мають подвійне громадянство, правда, але вони з заходу України виселяють з безкоштовного житла. Тому що вони говорять, що от вони мають можливість собі знайти житло, вони просто не хочуть. І давайте, виїжджайте звідси, ми туди поселимо тих, хто є в більшій потребі. Тих, хто не має взагалі житла, тих, хто не має документів, ми там заселимо тих таких українців, таких біженців. А ті, хто має можливість, а просто використовує момент і використовує можливості тої чи іншої держави, бачите, Угорщина вже це пресікає. Так може зробити будь-яка інша країна, якщо така, якщо ось такі дії українських біженців будуть масові. Тому я людям пояснюю. Так, ви можете бути, ви можете перебувати на протримінованих документах. Але у випадку, коли у вас дійсно ситуація така, що ви не можете щось інше зробити, якимсь чином змінити. Але коли ви свідомо є на візі чи по безвізу, і ви хочете бути довше, подавайтесь на карту побиту. Якщо ви їдете по візі, перетинаєте кордон, чи по безвізу, і ви хочете бути довше, ніж ті документи, на яких ви заїжджаєте, то подавайтеся одразу на статус УКР. І ви зможете по статусу УКР легально, безперешкодно, безпроблемно перебувати в тій країні, де ви зараз є. Ну, я маю на увазі статус УКР для Польщі, в інших країнах він по-іншому називається. Ось чому записую це відео, ось чому даю відповіді людям на їхні запитання. Тому що багато хто не знає, не розуміє, а багато хто зловживає тою чи іншою інформацією, тим чи іншим законом і можливостям. Потім це вилазить боком для всіх інших українців. Ну, вилазить боком. До певної межі Європа, європейські країни допомагають, дозволяють. Але ви бачите, що відбувається останнім часом. Та чи інша допомога, вона скорочується, зменшується, обрізається. Вона продовжується далі, дозволяє людям перебувати. Але є певні обмеження. Треба працювати, треба мати такі чи такі документи. Потрібно то і то робити. Потрібно виконувати ті чи інші вимоги, щоб не втратити цей статус, чи що там інше у вас є. Так все йде до того, що колись цей статус перейде в щось інше або взагалі відміниться. Що тоді будете робити, якщо ви зараз не подбали про своє легальне перебування на тій чи іншій країні? В тій чи іншій країні. Тому і рекомендую, якщо ви заздалегідь розумієте, бачите, що ви хочете бути довше, є способи легалізуватися на території Польщі чи будь-якого іншого, чи будь-якої іншої держави Європейського Союзу. Не хочете статус УКР? Завжди є. Візу можна зробити, можна карту побиту зробити. А якщо ви зразу їдете і бачите, що ви хочете бути довше, статус УКР? Для чого? Ну, він робиться 15 хвилин, нічого там особливого не потрібно, щоб його отримати. Українцям всім дають, поки що без виключення, чи ви з Західної України, чи ви з Центральної, чи ви з Східної. Тому, будь ласка, якщо ви щось таке думаєте, плануєте і передбачаєте, то робіть це в межах закону, який є, і в межах того, що дозволяють чи інші країни. Не зловживайте в тому місці, де це не треба робити. Мені здається, що в Польщі вже настільки просто себе легалізувати, що вже діти знають, яким чином, які способи, як це зробити. Там вже не треба якісь книжки читати, не треба ходити до юриста, щоб це виявити, і це знати, і це зрозуміти. Там навіть просто буквально зайти в ужин, в гміну, щоб спитатися, або знайти інформацію навіть в інтернеті. Є певний перелік тих чи інших документів, як це все робиться. Вже дуже багато блогерів, вже дуже багато ЗМІ про це написало, розповіло покроково. Тому дуже вас попрошу робити все в межах закону, легально, без зловживань. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, його вподобайкою. Не забудьте підписатися на канал, а також залишити свій коментар. В описі під відео я залишу послання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», тому також всіх туди запрошую. Там якраз можна запитати про Польщу, про перетин кордону, про якісь документи, і що можна, що не можна. Туди всіх запрошую, приєднуйтесь, будете знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.